У 8:30 ранку перед кінотеатром імені Шевченка починають збиратись велосипедисти. Це учасники 100-кілометрового веломарафону «Подільська сотка 2022. Все для перемоги», які вишукуються у чергу для реєстрації. Підтвердили свою участь в марафоні 111 велосипедистів, розповідає реєстраторка Наталя Петрович. У нас є зареєстровані особи через сайт, вони оплатили і ми видаємо їм стартові пакети з їх номерами. Від наших спонсорів брелок у вигляді велосипеда. Стартовий номер на велосипед. Це номер на шолом, сертифікат від наших спонсорів. Учасник веломарафону Ярослав Волощук займається велоспортом 7 років. Каже, у марафоні на 100 кілометрів бере участь вперше. Він їхатиме разом із трьома друзями. Нас четверо. Взяти хотіли, щоб себе показати, що ми можемо. Ну і перевірити себе, як ми можемо їхати. Настрій хороший, планую фінішувати саме перший. Постараюсь. Любов Сьорик з Другобичини братиме участь у веломарафоні під номером 234. Каже, такий досвід для неї вперше. Я не маю довгого досвіду їзди на велосипеді, але я вирішила себе випробувати. Ну і маршрут, який обрали для гонки, він мені знайомий, бо я вже їздила ним, і я вирішила просто попробувати, як це. Мені знайома відстань 80 кілометрів, але я думаю, 20-ку дожму. Доїду, ну точно не перша, але сподіваюся, не остання. Початку Подільської сотки 2022 очікує велоспортсменка Вікторія Ярошенка, яка до 24 лютого жила і тренувалась на Луганщині. Я є діючий спортсмен збірної України. І у зв'язку з тим, що зараз в мене немає можливості в моїй області тренуватися, у зв'язку, на жаль, з війною, хоч я і буду стартувати поза конкурсом, так як і діючий спортсмен, але все одно дуже класно, бо це купа дуже позитивних емоцій і заряду. Цьогорічний веломарафон «Подільська сотка 2022. Все для перемоги» присвячений пам'яті хмельницького велоактивіста Віталія Поліщука, який загинув навесні, захищаючи Україну, розповідає його вдова, організаторка заходу Анастасія Ярова. Попередні роки я допомагала організовувати Віталію Поліщуку, яким був головним організатором. Цього року ми проводимо вже без нього, але в пам'ять про нього. Це вже шостий наш веломарафон з дати заснування Подільської сотки. Перше ми виїхали у 2014 році. За словами Анастасії Ярової, завдяки реєстраційним внескам вдалося зібрати 20 тисяч гривень. Ці кошти будуть перераховані на рахунок волонтерів Поділля для придбання автомобілів для військових. До 22 вересня у нас була реєстрація, коштувала 300 гривень, з 22 по вчорашній вечір 400, і сьогодні реєстрація коштує у нас 500 гривень. У нас є дві категорії – це МТБ і шосейне. Шосе – це більш такий тоненький спортивний велосипед, МТБ – це типу міського велосипеду. Стартують велосипедисти з майданчика поблизу кінотеатру імені Шевченка. Зробивши 100-кілометрове коло навколо Хмельницького, за кілька годин велосипедисти фінішують у Книжківцях. Наталя Сідова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.